Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. Російська влада позбавляє громадянства кримських політв'язнів. Також окупанти погрожують їм депортацією до країн Центральної Азії. Про що свідчать такі тенденції в політиці окупаційної влади щодо кримчан? Чим це загрожує корінному кримсько-татарському народу? І чому правозахисники б'ють на сполох і порівнюють такі дії з геноцидом, що відбувся 1944 року. Про все це сьогодні у нашій програмі. Тема дня. У Кримсько-татарському ресурсному центрі повідомили, що Росія запускає конвеєр позбавлення громадянства політв'язнів Криму. За даними правозахисників, у травні цього року так вчинили з незаконно засудженим бізнесменом із Сімферополя Екремом Мамедовим. А нещодавно стало відомо, що кримського політв'язня Марлена Мустафаєва, засудженого на понад 16 років ув'язнення і якого утримують у колонії у Красноярському краї Росії, також позбавили громадянства. У червні цього року кримчанину повідомили, що стосовно нього подані документи про припинення громадянства Росії на підставі статей, за якими він був засуджений. Зокрема, адміністрація намагалася змусити його писати диктант з російської мови, попри те, що він її знає. А відмова трактувалася російськими силовиками як порушення. Такі дії супроводжувалися приниженням за національною та релігійною ознакою, зазначили у Кримсько-татарському ресурсному центрі. Нагадаємо, що Марлен Мустафаєв – це кримсько-татарський активіст, який відвідував суди та допомагав сім'ям політв'язнів. До арешту він займався ремонтом автомобілів. Мустафаєва заарештували після російських обшуків у лютому 22-го року. Тоді одразу в кількох районах Криму російські силовики затримали 4 людей. Усіх затриманих звинуватили в участі в ісламській політичній партії Хізбут-Тахрір, яка визнана в Росії терористичною, але діє без обмежень у багатьох інших країнах світу. Правозахисний центр «Меморіал» визнав Марлена Мустафаєва та інших учасників так званої білогірської групи у справі Хізбут-Тахрір політичними в'язнями. І нагадаємо також, що Україна не визнає російські паспорти, видані жителям окупованих територій. У Мін'юсті пояснювали, що громадяни України, які під примусом отримали російський паспорт в окупації, не нестимуть за це відповідальності. І докладніше про це будемо говорити зараз з гостею нашої програми. До нас долучається Зарема Берієва, менеджер Кримсько-татарського ресурсного центру. Пані Зарема, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, навіщо Росія так чинить і навіщо позбавляє громадянства саме кримських політв'язнів? Яка мета? В першу чергу я хочу сказати, що все це робиться для того, щоб ще більше налякати представників корінного народу. По-друге, якщо називати речі своїми іменами, то це ніщо інше, як гібридна депортація. Тобто тенденція, яка йде ще на збільшення. От сьогодні, якщо потенційно всі, хто проходять по справі Хізбут-Тахрір, я хочу нагадати, що це 122 людини, або по справі Номана Челебіджихана, це 66 осіб, переважна частина з яких є кримські татари. Всі ці кримські татари, які сьогодні відбувають вже в СІЗО за цими справами у колоніях, вони всі можуть потенційно бути підданими депортації з боку окупаційної влади. І мова тут не йде тільки про самих політв'язнів, а й про членів їх сімей. Що я маю на увазі? Якщо людина відбуде вже своє незаконне покарання на території Російської Федерації, буде піддана депортації і вже не зможе більше повернутися до своєї домівки в Крим або в інші окуповані міста, то це буде значити про те, що родини будуть намагатися воз'єднатися, то і вони також будуть виїжджати з півострова. І тут вже мова йде не про сотні людей, мається на увазі тільки політв'язнів, а й про тисячі, яких Росія намагається, скажімо так, також підвергнути гібридній депортації, зробити такі умови, за якими вони самі будуть, виїжджати з півострова із інших, як вже я казала, окупованих частин України. А взагалі опинитися наразі без паспорта, що означає для кримчанина?
Ну, а це означає, що ти не можеш навіть після відбування цих незаконних вироків, дуже великих, хочу підкреслити, вони не зможуть повернутися до території Криму. Чому? Тому що вони вважають Крим, наприклад, або інші окуповані міста своєю вже територією, і люди не зможуть зовсім повернутися. Я хочу підкреслити, що їм не просто, скажімо так, їх будуть депортувати, і їм надається депорт. Це має депорт або заборона на в'їзд на території, які вони вважають сьогодні своїми територіями. Тобі ж вони будуть намагатися їх депортувати або до Середньої Азії за місцем їх народження, і це або може це закінчиться продовженням термінів, як, наприклад, з прикладом Геннадія Млемешка. Так, на момент, скажімо так, відбуття покарання в них нема документів, або вони позбавлені вже громадянства, і їм будуть або збільшувати їх терміни ув'язнення, або вони місяцями, а навіть і роками можуть опинитися і в фільтраційних таборах. І ми не знаємо, як довго будуть тривати ці, скажімо так, період. Це в цих депортаційних центрах, про які ми Так, чули багато жахливих депортаційних історій. центрах, так. Мгм. І Та-та. я закінчу повернення до Криму без документів для багатьом загрожує, наприклад, щодо Насрули Сідалієва, наприклад, в нього заборонено в'їзд в Російську Федерацію, а він з Генічеського району, на 10 років. Але ж офіційно ніякого паперу вони не дали. Це було просто оголошення, людина прийшла, надала йому інформацію про те, що він після відбуття свого покарання не зможе повернутися до своєї домівки. І от, скажімо так, це дуже гостра проблема, яка сьогодні стоїть не тільки перед політв'язнями і їх родинами, а навіть і перед государством України, яка має робити все, аби повернути своїх громадян після їх відбуття покарань. А розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може така тенденція стати масовою? Що ми зараз бачимо? Що з одного боку російська окупаційна влада на окупованих територіях, наприклад, які були захоплені після 22-му році, там навпаки дуже сильно посилюється паспортизація російська, тобто створюються такі умови, фактично в яких неможливо вижити без російського паспорта. А тут ми бачимо, що вже починають позбавляти. Чи може це стати масовою такою тенденцією в Криму? Так, звичайно, я вже казала, що це вже новий, скажімо так, інструмент переслідування. Да? Звичайно ж, на початок 2014 року, на початок окупації Криму, вони дійсно нав'язували всім паспорти, і всіх вони кримчан, які мали прописку на той час, вони вважають своїми громадянами. Але зараз ми бачимо використання, скажімо так, їх громадянства як інструменти, і вони не просто погрожують, а вже ми бачимо, що вони втілюють це в життя. Як вже я казала, що це тільки інформація про 4, скажімо так, особи, які ми тільки знаємо, а ми не знаємо, скільки ще приховано інформації, скільки людям вони вже, скажімо так, виписують або готують депортацію, депорт після відбуття і покарань. І я вже, як казала, це буде стосуватися зараз, от якщо за даними Кримськотатарського ресурсного центру, це може торкнутися 164 кримських татар, які проходять по різним справам, які були народжені, більша частина з яких була народжена в Середній Азії. І ми знаємо, що вони і в документах, які надають інформацію, що їх планують депортувати в Середню Азію. Але ж вони не є громадянами цієї країни, вони там тільки були народжені. Вони всі до 2014 року мали український паспорт і вважаються громадянами України. Так, їх позбавляють російського громадянства, тому що, як я казала, вони контролюють територію, окуповані території і вважають, що вони не зможуть більше повернутися. Але я хочу ще додатково звернути увагу на те, що на сьогодні, на жаль, у нас, на жаль, для політв'язнів, можливо, к щастю, до нас, нема дипломатичних зв'язків між Російською Федерацією після 2022 року. Що це означає? Тут потрібно нам знаходити, я маю на увазі Україні, МІД України, знаходити, скажімо так, країни-посередники, які би могли бути залучені до цього процесу, до процесу повернення наших громадян. Тому що на сьогоднішній день Російська Федерація, скажімо так, може, позбавляючи громадянства наших громадян,
може відсилати їх скажімо так, в ті країни за місцем їх народження. Але нам потрібно знайти такі країни, які мають спільний кордон з Російською Федерацією. Я маю, наприклад, якщо ви скажете, які країни, наприклад, Азербайджан, да, або Казахстан, з якими у Російської Федерації є договір, і щоб вони відправляли туди наших громадян, а Україна могла б додатково заключити якийсь договір з цими країнами і мати можливість швидше, скажімо так, забирати своїх громадян вже на територію України. Хоча б у такий спосіб полегшувати Хоча б цей такий весь процес. спосіб. Так, над цим має працювати активно МІД України, уряд України, і ми зі своєї сторони, як правозахисники, хочемо додатково допомагати. Ми готові допомагати і ми маємо не відкладати це на, скажімо так, на деякий час, казати, що ще є час, ще довго вони Це будуть вже актуальні питання на Треба сьогодні, як ми працювати знаємо. над тим сьогодні Дякуємо і вам. зараз. Дякуємо вам, що розкрили цю проблему і розповіли докладніше про цю тему. Зарема Барієва, менеджер Кримсько-татарського ресурсного центру, була з нами на зв'язку. Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. Продовжуємо нашу програму і далі до нашого ефіру долучається Олег Лісний, політолог. Пане Олегу, вітаю вас. Вітаю. От ми сьогодні говоримо про те, що російська окупаційна влада знайшла такий новий інструмент переслідування, як позбавлення громадянства, свого громадянства російського, яке Україна, звісно, не визнає на окупованих територіях. І як ви вважаєте, ось ми знаємо, що історія переслідувань у Криму, вона така досить уже тривала, так, і що там переслідування з'явилися відразу після початку окупації, були і насильницькі звільнення, і викрадення, і арешти, і низка справ, і так далі. Чому, як ви вважаєте, з'явилися от такі нові інструменти? Це не нові, насправді це такі імперські методи дії на окупованих територіях, насправді. Вони забирають у людини права, насправді, і можуть з нею робити що завгодно по великому рахунку. Я не відкрию велику таємницю, що вони зараз утиски тільки збільшують, але це ще один із елементів, на які має звертати увагу цивілізований світ. І як ми вже говорили теж у попередній частині нашої програми, що з одного боку Росія наразі нав'язує своє громадянство, продовжує це робити і створює нестерпні умови життя в окупації на тих територіях, які захопила в 22-му році. І там просто це дуже сильно наразі поширено і теж загрожують депортаціями, але з іншого боку ось намагається, і не те, що намагається, а вже позбавляє громадянства кримчан. Чому до Криму така особлива увага, як ви вважаєте? І особливо до політв'язнів, тобто це важливий теж момент. Тому що Крим для Путіна є основою його цієї СВО і всього своєї політики стосовно України. Це для нього є як місце сили, так і, я вважаю, в перспективі ахілесовою п'ятою. І звісно, що саме тут він має показати всю свою міць, показати всю цю нелюдську потугу каральної машини, і тому саме в такий спосіб він навіть через Крим він може навіть давати сигнал своєму глибинному народу, що вони спокійно себе вели в столі, оскільки в Криму є супротив, він є активний в різних формах, але він не вщухає вже дуже давно. І тому це є місце, з якого це все почалося, скажімо так, і тому така увага, особливо до тих людей, які протистоять цьому кривавому путінському режиму. І ми якраз говорили про те, що правозахисники називають цей процес гібридною депортацією і порівнюють його з геноцидом 1944 року. Як ви вважаєте, наскільки це справді співвідносні процеси? Знаєте, я вважаю, що стосовно України Росія застосовує так звані геноцидні практики на регулярній основі. Це одна із них. Тому ми маємо, на превеликий жаль, цікаве, беру в лапки, ставлення
того ж ООН до цих подій, які відбуваються, ООН не хоче взагалі, якщо брати Україну, не вбачає в діях Росії геноциду. Хоча я вважаю, що саме таке відбувається, зокрема і в Криму, тимчасово окупованому українському Криму. А як ви вважаєте, пане Олегу, чим загрожує така політика у випадку тривалої окупації, ще більш тривалої? Ну, ми бачимо, до чого це все йде. Імперія завжди себе вела однаково, і в цій ситуації веде, вибачте за тавтологію, так само. Це витіснення всіх, знищення, в першу чергу, витіснення всіх тих, хто може чинити супротив, і заміщення їх лояльним населенням, яке можна пересилати з глибинок Росії, там, з півночі і так далі. І це ж були практики не сьогодні придумані. Вони Росії використовувалися регулярно, і зараз нічого нового немає. Вони просто, якщо це буде дуже довго, заселять Крим росіянам, ну або там народами, які вони поневолили, і просто зроблять його остаточну русифікацію, тільки не в сенсі мови, да, а в сенсі навіть населення. А як ви вважаєте, чи може Україна наразі і чим може Україна наразі допомогти кримчанам у такій ситуації? Ой, в такій ситуації дуже важко зараз щось радити. Ну, це інформаційна політика, тобто підтримувати зв'язок, да? І щоб ці люди могли отримувати достовірну інформацію з неокупованої частини України. Звісно, в ідеалі це повернення території. Ну, тут вже, знаєте, тут часові рамки, вони будь-які можуть бути. Да? Тому в ідеалі це повернення території, це не тільки допомога кримчанам, але й допомога самій Україні. Але коли це може статися в який спосіб, зараз я не беруся робити, знаєте, такі прогнози, тому що вони будуть однозначно невдячними. І правозахисники, зокрема, зазначають, що в дипломатичний спосіб можна принаймні врегульовувати ось такі процеси, які стосуються депортації, тобто, щоб Україна могла, наприклад, звертатися до таких країн, як Азербайджан, Казахстан, зокрема, сьогодні про це ми говорили в нашому ефірі, щоб принаймні ці люди мали можливість повернутися на підконтрольну Україні територію. Як ви вважаєте, наскільки має перспективу ось такий сценарій? Ну, перспективи з точки зору найціннішого, що є в цивілізованому світі людського життя, то це правильно, щоб люди змогли живими залишитися до того моменту, коли буде Крим повернутий. Ми бачимо, що кримськотатарське населення переживало такий досвід своєї історії, да? Але знову ж таки це позитивна сторона, що люди виживуть, але те, що їх витіснять, ну, вони мають право виїхати, тут я без питань. Просто там є ще одна сторона, що це один із елементів витискування тих, хто не потрібен на цій території Росії. Так, і ми про це теж, зокрема, говорили, тому що йдеться не лише про самих безпосередньо політв'язнів, а як мінімум про їхні сім'ї, які, звісно, теж захочуть воз'єднатися. Так. Але ж ми розуміємо, що залишатися на тій території – це значить бути під постійним ризиком, оскільки там міжнародне право і, я думаю, і право стосовно саме цієї категорії людей, воно не працює. Там працює каральна машина. Дякуємо вам, дякуємо, що сьогодні змогли до нас долучитися. Політолог Олег Лісний був з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих нею територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами, кримчани мають право знати.